8 травня тернополян та гостей міста запрошують відвідати виставку періодичних видань під назвою «Ніколи знову». Виставка приурочена до Дня пам'яті та примирення та пам'яті жертв Другої світової війни. Локація – Тернопільська обласна універсальна наукова бібліотека. Виставка триватиме до 31 травня. Усіх охочих 8 травня запрошують відвідати виставку польського мистецтва у Тернополі. Виставка відбуватиметься в рамках культурно-мистецького заходу «Українсько-польські зустрічі. Література і мистецтво». Спільно з Тернопільським обласним краєзнавчим музеєм, обласним літературно-меморіальним музеєм Юліуша Словацького у Кременці та Люблінським музеєм Польща. Локація – Тернопільський обласний художній музей. Виставка триватиме до 31 травня. 20 та 21 травня тернополяни матимуть можливість пройти безкоштовну діагностику організму, яка дасть можливість оцінити ваш стан здоров'я за 5 хвилин. Початок прийому о 9:00. Обов'язкова реєстрація. 21 травня усіх охочих запрошують на зустріч «Діалог із студентами, громадянами країн ЄС». Локація – Тернопільська обласна бібліотека для молоді. Початок о 14:00. Не прогавте! Тернопільська філармонія запрошує на американський вечір, який відбуватиметься 22 травня. Початок о 18:30. Якщо ти працюєш за невелику зарплатню, але хочеш працювати в гідній компанії, розвиватися і заробляти більше, якщо ти належиш до людей, які постійно прагнуть чогось навчитися та розвиватись, якщо ти студент чи школяр, який робить свої перші кроки до пошуку роботи, то ProfiDay саме для тебе. 23 травня у Тернополі. Початок о 10:00. Вхід вільний, але обов'язкова реєстрація. Не прогав! Зірка української сцени Альона їде у Тернопіль. Емоційний реп-концерт співачки відбудеться у четвер, 23 травня. Початок о 19:00. Поціновувачів українського кінематографу запрошують 23 травня на показ фільму «Міф». Це історія про всесвітньо відомого українського оперного співака, соліста Паризької національної опери Василя Сліпака. Початок кінопоказу о 18:00. Французьке кіно в рамках фестивалю «Французька весна в Україні» вже в Тернополі. 25 травня на вас чекає неймовірна акторська гра Катрін Деньов у мюзиклі «Дівчата з Рошфора». Початок сеансів о 15:00. Вхід вільний. Усіх, хто хоче відпочити душею, втекти від шаленого міського ритму та отримати позитивну енергетику, запрошують на концерт «Струни серця». 28 травня о 18:30. Локація – Тернопільська філармонія.